Добрий день. Ми сьогодні розкажемо про нашу роботу. В нашому кабінеті проводиться як профілактична робота з метою попередження патології прорізування зубів. Ми видаляємо фізіологічні зубчики для того, щоб правильно формувався в дітей постійний прикус. Також у нас проводиться декілька операцій. Це такі, як пластика вуздечок язика, для того, щоб попередити проблему мовлення в дитини. І пластика вуздечок язика проводиться в ранньому періоді дітям від 0 до 3 місяців, а також уже в більш старшому періоді в віці 5-6 років. Сьогодні в нас пацієнт з проблемою такою, що немає вчасного випадіння зубів, і ми мусимо допомогти даному пацієнту, щоб було правильне прорізування центральних постійних зубів. Дівчинка у нас 6 років, знеболення йде зубчика, для того, щоб у нас от внизу прорізувався новий постійний зубчик. Трошки заніміє наш зубчик, почекаємо кілька хвилиночок. Молодець та Діаночка. Все буде гаразд. Солоденьке. Чуть-чуть. Закрий собі. Закрий. Що ж прикрити? Покрити. Трошечки м'ятка. На. От і все. Все, трошечки зараз. Нічого, Діан. ми примірочку робимо. Дянчик, все. Все, моя красунечка. Все, буде тепер гарненький зубчик. Будеш жаліти феї, так? Буде. Все, все. Тримай. Там виріж. На сьогоднішній період часу в нас дуже багато, на жаль, патологій в дитячій стоматології. І, звичайно, ми займаємося не тільки профілактичними, але й лікувальними методами. Такі патології, як загострення хронічних захворювань, дуже зустрічаються в зв'язку з тим, що в дітей зараз дуже низький імунітет, і, звичайно, необхідно піднімати загальний стан організму в дітей. Також зустрічаються запальні, на жаль, процеси. Це пов'язано з невчасним зверненням до лікарів і самолікуванням вдома. Тому звертаємо увагу, що при любій скарзі дитини обов'язково звертатися безпосередньо до лікаря-стоматолога, а не затягувати процес, не вдаватися до самолікування, до знеболюючих препаратів. У нас також звертаються дітки з травмами. На жаль, зараз дуже високий рівень травматизму в дитячій стоматології і в дитячому віці. А за рахунок чого? Які чинники травм? Переважно це, звичайно, скейти, це, звичайно, рухливі види спорту, самокати. Маленькі діти не встигають занадто рухливими дітьми батьки. І, на жаль, ще також є присутнє те, що є укушені травми від тварин. Буває так. Скажіть, будь ласка, а чи є якісь от самолікування батьків, чи приводить до якихось ускладнень? Звичайно, наприклад, якщо дитини болить зуб і батьки дають знеболюючі препарати, не звертаються до лікарів-стоматологів, процес затягується, в дітей дуже швидко йдуть запальні процеси. В дітей дуже широкі клітини і дуже швидке розповсюдження запальних процесів іде. І відразу ускладнення такі, як періодонтити, періустити, тобто коли вже, скажімо так, терапевтичними методами неможливо усунути проблему. І буває таке, що при зниженому імунітеті не витримує лікування зуб і приходиться застосовувати видалення, тобто радикальні методи хірургічної стоматології. Скажіть, будь ласка, а чи змінилась клінічна картинка по зрівнянню, наприклад, з минулими роками, попереднім періодом? Ну, я вам скажу, що от я працюю в районі 25 років. За цей період, скажімо так, в 90-ті роки була також така десь ситуація. Потім в нашому районі ми завдяки профілактичній роботі вирівняли цю ситуацію, коли були огляди в школах, коли все-таки контрольовано писали батькам, що треба звернути увагу на патологію в порожненні рота. Зараз у нас трошечки більше тенденція знову повертається до запальних процесів. Точно сказати, чи це економічні, чи то якісь, може, завантаження батьків більше, я не можу сказати, що не звертають увагу на профілактичні основи в стоматології.